На даху однієї з багатоповерхівок Луцька, що на вулиці воїнів-інтернаціоналістів, патрульні впіймали молодиків із наркотиками. Зі слів керівника прес-служби волинських поліцейських Ольги Бузулук, двоє 29-річних чоловіків влаштували невелику наркооранжерею. Так що ж ви все-таки тут робите, хлопці? Доброго дня. Добрий день. Добре. Патрульна поліція Волинської області, рядовий поліцій Люк. Чим займаєтесь, хлопці? Заборонені полі поліжучі предмети є? Так, скло. Викиньте, будь ласка, з рук. В баночці що є? О, подивись сам собі. Добуваємо. Все? Що ти там ще? Що? Немає вже нічого. Достань руку з кармана. Перестаньте, що ви так себе агресивно ведете? Дай сюди. А на що вона надо? Я кажу, давай. Давай. Дивись. Коли вибрались наверх патрульні поліцейські на дах будинку, то якраз на місці події затримали двох осіб. Вони намагались скинути при патрульних пакетик і коробки з невідомою речовиною білого кольору. Також поруч був такий горщик з зеленою речовиною, схожою на канабіс, і в пластикових стаканчиках також була така ж сама речовина, схожа на канабіс, зелена. Осіб також доставляли в наркодиспансер, їх освідовували на стан наркотичного сп'яніння. Результат має бути протягом 3 діб. За даним фактом, відомості вже зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України.